Дивосвіт писанки. У Дніпрі в музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилась виставка майстрині народної творчості Ольги Іващенко. Тут зібрані сотні розписаних яєць. Кожна писанка зі своєю історією, зазначає мисткиня. Крім того, всім відвідувачам пропонували не тільки ознайомитися з обрядовими традиціями наших пращурів, а й створити власну писанку. Доторкнулась до великодньої магії і наша Вікторія Вахрушина. Червоні, жовті, зелені та чорні. Полотна залу музею «Літературне Придніпров'я» рясніють крашенками. Всі вони розписані етнічними візерунками. У кожну частинку душі вклала майстриня народної творчості Ольга Іващенко. Каже, з писанкарством познайомилася, коли їй було 14 років. Відтоді ця творчість стала невід'ємною частиною її життя. Зазначає, кожний орнамент та колір має своє значення. Вимальовуючи писанку, витрачає щонайменше 2 години, а надихає жінку, пращури та майстри писанка. Це найдавніші символи наших предків. Вони з'явилися дуже давно. Наші предки намагалися пояснювати явища природи, події, які в житті у них відбувалися, і закарбовували це в певні символи. Найдавніші символи – це солярні символи, які символізують собою всесвіт, гармонію всесвіті, зародження життя, зірки. Кольори теж мають значення, кожен колір має свою позитивну енергетику. Експозицію поповнили і роботи учнів Ольги. Так вже 5-й рік присвячує свій вільний час писанкарству 16-річна Анастасія. Каже, що відродження та збереження традиційних ремесел рідного краю – справа важлива. І сподівається, що все більше людей долучатиметься і розвиватиме це декоративно-прикладне мистецтво у Дніпрі. Адже писанки – це не тільки гарно, а й надзвичайно захоплюючий процес створення. Малюнок на яйце спочатку наноситься воском. І цікаво те, що треба наносити те, що буде не зафарбоване. Потім яйце треба занурити у фарбу, наприклад, у жовту, у якусь світло. І потім вже замалювати те, що має бути жовтим. Далі пофарбувати в більш темну фарбу. І потім найкращий, мабуть, момент – це тримати отак писанку над свічкою і серветкою чи тканинкою стирати із неї шар воску. І потім тримати в руках це тепленьке, щойно зроблене яйце. Це просто найкраще відчуття в житті. На виставці представлено майже 300 унікальних, не схожих одна на одну писанок. Я дивлюсь на ці роботи і думаю, що кожна з них – це чудовий мікросвіт, і кожну з них можна розглядати дуже довго. Але в цілому експозиція – це, вибачте, макросвіт, витинанки – це той дивосвіт, який створює не тільки кожна робота, а експозиція цілком. Родзинкою виставки став майстер-клас писанкарства від Ольги Іващенко. На нього запрошували всіх бажаючих. Спробували намалювати свою писанку і ми. Вертикальні лінії на нашій писанці символізують чоловіче та духовне, горизонтальні – жіноче та матеріальне. Не кваплячись, виводимо кожну рисочку. Таким чином відчути себе майстром може кожен. Захваті від самої виставки та від майстер-класу залишилася і пані Олена. Каже, розписувати яйця пробувала вперше. Та гадає, що це не останній майстер-клас, який вона відвідала. Дуже подобається, дуже цікаво. Намагаюся слухатися в кожне слово Ольги Володимирівни, тому що це така традиція і дуже незвично, звичайно. Ніколи цього не робила і зараз таке натхнення і дуже хочеться все правильно зробити. Організатори виставки чекають всіх. Ознайомитися з обрядовими традиціями наших пращурів можна буде у музеї «Літературне Придніпров'я» щонайменше протягом місяця. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».